готується до дебюту у 17-річному віці. З'явиться на заміну замість Жуніора Морайса, 17-річний хлопець, вихованець академії, який переважно грає на флангах середньої лінії. Дуже швидкісний гравець, який прекрасно товаришує із дриблінгом, зокрема і на швидкості. Нетипово, дуже ефектний гравець атаки з українським паспортом. За юнацьку збірну України грає Мудрик. Сьогодні він дебютує. Майкон знаходить Матвієнка у чужому штрафному та виконує простріл. І Мудрик зараз завершував цю багатоходівку ударом в падінні. Він фактично там ледь не грудьми пробивав повороти. Точно це перший гравець Шахтаря 2001 року народження. Матвієнко працює в атаках, аніж Данченко. Зараз в його напрямку передача. Скидка в дотик. Є можливість для удару. Була. І Мудрик вже, мабуть, побачив себе, святкуючи гол у дебютному матчі. Але Кринський все ж таки м'яч забрав до рук. Біля м'яча Мудрик, поруч із ним Дентіньо. Подача на ближню, скидка на дальню. М'яч ледь не опиняється у воротах. Так. І м'яч падав поруч з лінією воріт. Хороший розіграш. 5 голів ми побачили у другому таймі. Мудрик дебютував, його вітаю із цим дебютом. Вячеслав Шевчук.